Якщо направду Бог створив землю та все на ній суще за 6 днів, то над цією місциною він, очевидно, потрудився окремо. І працював він над нею натхненно, бо таке диво можна створити лише в моменти особливого піднесення. Фактично вся територія Національного природного парку Подільські Товтри – це своєрідна велика сяюча перлина на коштовному оксамиті щедрої української природи. Бог змішав тут воду, гори, трави, дерева, давши серед них притулок різноманітній живності. Да, ми оце вже втретє виїжджаємо на такі зйомки. І сказати, що тут в цих місцях красиво, це не сказати просто нічого. Тут божественно. Моя дика камера мерзне на вітрі, але ж вона не може не знімати такого. Та крім виняткової краси, природа наділила ці місця ще й неабияким пізнавальним змістом. Так, тутешнє китайгородське відслонення стало місцем паломництва і справжнім скарбом для учених геологів, палеонтологів та ще кількох наукових спеціальностей, що закінчуються на ологів. Тож у супроводі 2 науковців із Кам'янець-Подільського національного університету імені Огієнка ми починаємо подорож до китайгородського відслонення, названого так за місцем, де воно знаходиться – біля села Китайгород. До речі, сама назва цього населеного пункту не має нічого спільного з Піднебесною. Просто гора, на якій було засновано поселення, нагадувала формою кита. А взагалі тутешні гори вирізняються різноманітністю форм і забарвлення. Зараз ми з вами знаходимося в межах Китайгорода біля відслонення крейдових порід Альпсиноманського віку приблизно 85-90 мільйонів років тому. Відслонення представлене отакими білокольорними породами, які чергуються з відносно темно-сірокольорними породами, і бачимо по них такий жовтий наліт. Характерний жовтуватий та бурий наліт тутешні породи отримали внаслідок окислення заліза, що відбувалося від контакту з підземними водами. А от білі і темно-сірі породи мають, як не дивно, спільне походження. Білокольорні породи – це місцева назва опока, наукова така назва спонгіт або спонгеліт. Чому така назва? Спонгія – губка, оскільки це в основному рештки губок, відповідно спонгеліт можна собі асоціювати з пейнч-бобом. Ось темнокольорна порода – це той же самий спонгеліт, але який зазнав метаморфізації, перетворення, згущування і перетворився на такий халцедон осадового походження, в народі кременем він називається. Відверто кажучи, хто з нас, людей, не вельми заглиблених в науку, дуже придивлявся до тих порід. Лежить собі камінь на дорозі, та й лежить. Та виявляється, якщо придивитися до розлому тих камінців, можна помітити в них відбитки скам'янілих живих істот, що населяли ці місця десятки, а то й сотні мільйонів років тому. В цих породах, крім, власне, решток губок, є дуже багато інших скам'янілостей, найбільш поширеними з яких є рештки ракушок екзогір, подібні на вушка, і іноцерамів. Це такі двостолкові також молюски, які могли виростати до 1 метра в діаметрі. Та якщо наблизитися до цієї білої гори впритул, то можна виявити, що життя тут не припиняється і тепер. Або ні, все ж таки припиняється. Це сучасні шершні утворили собі там гніздо. Тут мертвий валяється. Знайшли собі помешкання. Так, ще одного поставили. Можете вон їх відняти. Оце ті хлопці, що зробили собі там гніздо. Може не хлопці, може дівчата, ще хто їх знає. Хто їх знає, там хлопці чи дівчата. Але вони от... Немає чітко вираженого статевого, де можуть їздити. І щось те гніздо не дуже їх врятувало. Лежать ну, їм все. Пора просто. Що поробиш, на календарі середина осені. А тут ще й у медоборах не на жарт розгулявся вітер. В таку погоду найкраще було б залізти з ногами в інтернет і, сьорбуючи чай з лимоном, споглядати всілякі тропічні острови. Але ми тут. І єдине, що за такої погоди стримує від прокльонів – навколишній пейзаж, що красивий за будь-якої погоди. Тут можна шукати рештки динозаврів. Серйозно. А знаходили? Ну, на нашій території, щоб покшуняли цим цілеспрямовано, ніхто не займався. Тобто... Що, справді рештки динозаврів? Так.
А ви не пробували шукати? Пробував, але я цьому дуже мало часу приділив для того, щоб дійсно знайти скам'янілі рештки динозаврів, треба мати спеціальну підготовку, по-перше. Ну, то ж треба довбати цю скалу? Не обов'язково, можна добряче просто передивитися ці останки, які тут є, і тут шматочки будуть, можна знаходити. Поки що ретельне вивчення уламків доленосних відкриттів нам не дає. Однак і те, що є, хоч і не тягне на Нобелівську премію, проте здатне заморити хробачка допитливості, що тремтячи від холоду, все-таки фіксує все побачене. То є рештки іноцерамів величезних, молюсків, які до метра виростали. Оце ми можемо спостерігати скам'янілу диру чи нору рака десятиного, який жив в той час. Тобто, по суті, це порода, яка потрапила в нору, і такі в формі якогось такого дендрита чи гілочки вона скам'яніла. Ось тут на цьому шматку можна побачити рештки гастроподи. Щоб подивитися, можна побачити спіральку. Уважно придивившись, тут видно спіральку, яка закручується. Вже стільки відкриттів, а ми ще ж навіть не дісталися кінцевої мети подорожі – власне Китайгородського відслонення. Воно знаходиться внизу, у Межигір'ї. Будь ласка, не плутайте з маєтком колишнього українського гаранта. Тут немає ні дорогих апартаментів, ні золотих батонів, зате є природа. На щастя, поки що ніким не займана. Ми знаходимося на межі села Китайгород нового і минулого. Ми знаходимося на верхівці Китайгородського відслонення. Це 33-34 квартали Кам'янець-Подільського нашого підрозділу, верніше, це Придністровського підрозділу Національного природного парку Подільські Товтри. Саме на цій території починається оце Китайгородське відслонення, яке займає 60 гектарів, геологічна пам'ятка природи загальнодержавного значення, яка була створена в 1984 році. Але те, що вона от геологічна, це, звичайно, найдорожче і найцінніше, що тут є, хоча вона мала би бути комплексною, бо в поєднанні із рослинним і тваринним світом вона набуває ще більшої цінності. Тут справжній рай для ботаніків, адже на цих 60 гектарах природа змішала різні види флори – від степових, що проростають на гірських схилах, до болотяних, які селяться у вогких низинах. Усі ці різноманітні зелені нетрі дають притулок більшій та меншій дичині, яка тут почувається майже неполоханою. Тут дуже багато різних птахів від весни до осені і зимою також. Тут можна побачити і лелеки, тут можна побачити журавлі, тому що є водне плесо, тут можна почути і спів солов'я у кущах буску, навіть того, що залишився від давнього поселення. Тобто настільки оригінальна територія, яка ніколи не забудеться, якщо хоч раз тут був. Тож навіть якби тут не було знаменитого на весь світ геологічного відслонення, то все одно ця місцина має чим звабити і запам'ятатися. Є рекреаційна зона, куди приходять люди, де вони це бачать, і рибу можуть ловити, і милуватися краєвидами. І завжди тут можна зустріти від весни до осені і взимку цікаві такі явища. Зокрема, коли от йде дощ, як тільки він зупинився, виглянуло сонечко, тут відпар. Ми наче в хмарах ходимо. Коли тут йде дощ, то можна на одну гору побачити цей дощ, а на другій горі його немає. Хоча найкрасивіші ці гори все-таки навесні, зізнається Людмила Любінська, яка вже добряче задобіла на осінньому вітрі, як і вся наша невеличка експедиція. Я найбільше її люблю у травні, коли молода зелена трава вкриває ці схили. І тут настільки багато барвичок, тут таке різнотрав'я і різноманіття, і різнобарв'я, що звідси дуже важко піти, якщо вже сюди зайшов. Але будь-яка пора року задовольнить любий смак людини, тому що можна і зараз побачити ще квітучі рослини. А зимою ці скелі стають візерунчатими, тому що ми тоді звертаємо увагу на каміння і бачимо там всякі відбитки, і ми бачимо ці візерунки, це мережево скельне. А коли тут іній,
то ти взагалі дивишся, іначе потрапив в казку. Тому хто хоче приїхати на цю територію, може будь-який час прийти і отримати задоволення. Тож і ми прямуємо вниз до свого задоволення. Око відкриваються нові красоти. І що найприємніше, чим нижче ми спускаємось у міжгір'я, тим більше вщухає вітер. На дні набагато комфортніше і тепліше. Тепер можна зосередитись і на ретельному вивченні самого Китайгородського відслонення. Наберіться терпіння. Його ми будемо вивчати вже в наступній передачі.